В обласній державній адміністрації пройшло засідання круглого столу. Під керівництвом голови постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Головною метою зібрання називають модернізацію систем водопостачання. Головне – це заміна наших водонапарних башти на більш сучасне обладнання. Тому сьогодні компанія, яка займається впровадженням цього обладнання, вони поділилися цією інформацією з головами ОТГ, з керівниками водоканалу, для того, щоб цю інформацію донести. Це більш ефективніше, це дозволяє скоротити споживання електроенергії до 50%. На засідання запросили не лише представників з Полтави, а й з області. Серед присутніх і технічний директор комунального підприємства «Кременчуг водоканал» Сергій Галко. Чоловік говорить, обладнання, як і технологія, за якою постачають воду, потребує зміни. Клас джерела водопостачання вже не відповідає тим нормативам, які були в Україні. І усі очисні споруди, які в нас будувалися, тобто це 70-80 роки будівництва, вони не розраховані на такий клас джерела питного водопостачання. Значення має не лише заміна систем, а й водонапірних башт, очисних споруд та виключення з системи рідкого хлору. Незважаючи на необхідність зміни та оновлення систем, це вимагає часу та досить значних коштів. Окрім модернізації водопостачання, говорили за круглим столом і про контроль повітря міст. В області показники забрудненості повітря різняться. Так, у Полтаві він становить 4,1%. Проте у Кременчуці та Горішніх Плавнях він значно вищий. Всі знають, що в Україні дуже сильно забруднене повітря, але об'єктивної картини з конкретними цифрами ніхто не знає, тому що все це міряється якимись різними організаціями на старому, застарілому обладнанні. Ці дані ніяк не аналізуються і не обробляються. Першим кроком до покращення якості повітря учасники круглого столу називають моніторинг та аналіз рівня його забрудненості. Пости постійного моніторингу атмосферного повітря вже з'явилися у 4 містах Київської області. Зараз же їх прагнуть встановити на території усієї України.